Громадська організація «Центр інклюзивної творчості «Арт Паралелі» відзначає свою річницю. З цієї нагоди відбувся концерт вихованців центру, участь у якому взяли діти з нормотипним розвитком та діти з особливими потребами. На концерт запросили родини юних акторів, людей, які всіляко допомагають дитячому центру. Побували там і наші журналісти. Центр творчості «Арт Паралелі» відвідують як діти з особливими потребами, так і діти нормотипового розвитку. Зараз в колективі їх близько 50, і усі вони задіяні у творчому просторі. Разом навчаються живопису, акторській майстерності, вокалу. Святкова концертна програма складається із виступів юних вихованців усіх напрямків та різного віку. Ровно год назад родилась наша общественная организация, которая называется «Центр инклюзивного творчества «Арт Паралелі». Тогда, когда мы с вами последний раз разговаривали, это просто был инклюзивный театр «Незабудки», и с него все начиналось. Начиналось с 10 человек театра. Сейчас в центре работают много разных направлений. Это музыкальное направление, это направление живописи, творчества и театра. Не становись жизнь судьбой чужую. На, представляешь, в своем лице я мертв, но видно, что душу я убит и кланяюсь в конце. То есть наши дети, получается, выступили и ушли за кулисы, а малыши, младшая группа, они уже будут за кулисами. И наши уходят с декорациями. Вы должны... Да, и после вашей мы закроем занавес и декорацию. Все почалося 4 роки тому, коли Людмила Журавель заснувала інклюзивний театр «Незабудки», в якому навчалися діти з особливими потребами. Увесь цей час театром опікувався Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Фонд допомагає і зараз. Самыми первыми помощниками, теми людьми, которые отозвались нам помогать, стал фонд Александра Петровского «Солидарность». И по сей день это и костюмы, это и декорации, это постоянная финансовая поддержка. Сейчас вообще очень знаково для нас. Мы сейчас в нашем репетиционном зале делаем ремонт и строим сцену. И вот фонд «Солидарность» одни из первых отозвались нам финансово нас поддержать. Поэтому это наши друзья, помощники, наши, так сказать, ангелы-хранители. На концерт запросили родини акторів. Віталій Мацай прийшов подивитися на виступ сина. Він вважає, що навчання в центрі допомагає соціальній адаптації його дитині. Я вважаю, що дуже корисно. Дуже корисно. Це дуже емоційний потік, скажімо так, дуже хвилюючий. І він дуже гарно впливає на те, щоб дитина розвивалася. Подальшому більше спілкувалася. Фінальний поклон, букети квітів акторам та привітання з чудовим виступом. Це результат праці учасників інклюзивного театру «Незабудки», які довго готувалися до виступу. Не один тиждень працювали над виставою «Ніч перед Різдвом». Ми цим спектаклем хочемо сказати, що в нашому спектаклі побіждає, побіждає любов. Чим складна роль Вакули, тим, що вона, во-первых, там сложные эмоции, жестикуляции. Я много раз репетировал, я много раз над этим работал над речью. У меня все получилось, играть в акулу, и поэтому очень классно. Концерт классно прошел, сыграли мы классно, и поэтому мы ждем новых зрителей. Ждем много, чтобы были новые зрители, чтобы мы им могли показывать. Громадська організація «Центр інклюзивної творчості «Арт Паралелі» продовжує свою діяльність. Діти отримують навички з театрального, образотворчого мистецтва, вокалу, грі на фортепіано, хореографії. Завдяки Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», промисловій компанії «Інтерпайп», депутату міськради Антону Лежньову наступний концерт відбудеться на оновленій сцені, яку вже реконструюють у приміщенні центру. Не думайте, що сказка закінчилась. Закінчилась тільки ця історія. А сказка тільки починається. І вона в ваших душах і в ваших серцях. Євген Павленко, Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д1.